Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. Ела Філоненко, Юлія Сафронова в студії. Телерадіопроект «Між нами» на Суспільному розпочинаємо разом із вами. Вітаю вас. Минулого тижня представники міської влади та активні запоріжці розповіли про цьогорічні результати боротьби з карантинними рослинами. Як громада може контролювати якість виконання робіт та ефективність використання бюджетних коштів? Чи співпрацюють влада і громада в питаннях ліквідації карантинних рослин? Про це та інше ми будемо говорити протягом наступних 25 хвилин. А насамперед Юля нагадає наші координати. Так, друзі, долучайтесь до нас у suspilne.com. Можете дивитися, слухати там. Українське радіо Запоріжжя, ну а також Фейсбук, там є анонс. Можете коментувати, залишати свої коментарі. Особисті повідомлення так само будемо відповідати і озвучувати нашим сьогоднішнім гостям. У нас сьогодні в гостях Валерій Еделєв, радник міського голови Запоріжжя. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. А також Микола Ралик, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії». Вітаємо вас також. Добрий день. Розпочнемо розмову з коментаря начальника інспекції з благоустрою Запорізької міської ради Віталія Лисенка, котрий розповість про програму боротьби з карантинними рослинами, що діє у Запоріжжі та що нею передбачено. Тож слухаємо пряму мову. В місті Запоріжжі затверджена дана комплексна програма, і метою цієї програми є максимально ефективне використання трьох методів, а саме механічного методу, який включає в себе покіс карантинних рослин, в тому числі амброзії, а також видалення її з коренем. Другий метод – це фітоцинетичний метод. Даний метод передбачає рекультивацію уражених карантинними рослинами зелених зон, зелених насаджень з подальшим висіванням на їх місце спеціалізованих травосушних суміші, які заглушають ріст карантинних рослин. І третій метод – це є метод хімічний, який передбачає обробку уражених зон амброзію спеціалізованими хімічними препаратами, які повністю пригнічує рост карантинних рослин і не дають змогу їм зростати. Програма була затверджена у 2016 році. Виконання цієї програми передбачене до 2025 року. Це був коментар начальника інспекції з благоустрою Запорізької міської ради Віталія Лисенка, котрий розказав нам про програму боротьби з карантинними рослинами, що діє у Запоріжжі, а також що, власне, нею передбачено. Пане Валерію, логічно буде почати з результатів. Під час звіту минулого тижня зазначалося, що вдалося досягти нових результатів. Яких саме? Що мається на увазі під новими результатами? Результаты были подведены на конференции, которая прошла, заседание рабочей группы, которая прошла вот буквально неделю назад. Она пришла в режиме Zoom по понятным причинам. Мы не смогли провести ее в режиме, глядя в глаза с тем, кто входит в эту рабочую группу. Тем не менее, она прошла достаточно живо, я думаю, эффективно. Мы подвели краткие итоги прошедшего года. Подвели итоги выполнения программы, объявили новые территории, которые мы в этом году смогли добиться, которые остались сегодня, на сегодняшний день являются территорией без амброзии. Сказали о том, кто отработал хорошо, вручили грамоты подяки и отметили те недостатки, которые есть в нашей работе, они, конечно же, есть, и те задачи, которые мы поставили на следующий год. Если вкратце, то у нас неплохо отработало наше коммунальное предприятие «Зеленхоз», которая на сегодняшний день целый ряд парков отработала, и они действительно практически остались без амброзии. У нас неплохо департамент здравоохранения отработал, у нас есть целый ряд лечебных заведений, которые без амброзии. Ну и детские садики и школы тоже в этом плане неплохо выглядят на общем фоне. Это положительный результат. В плане недостатков, конечно же, недостаточное финансирование в этом году, потому что, вернее, оно больше, чем в прошлом году. Но для того, чтобы решить комплексно, решить программу ликвидации карантинных растений в нашем городе, это нужно охватить всю территорию города. На сегодняшний день, к сожалению, охватить всю территорию города мы не в состоянии по финансовым, по организационным причинам.
У нас многие предприятия, которые работали в городе в прошлом, в позапрошлом году, в этом году уже не работают, и их территории являются заброшенными, которые требуют тоже ухода. Есть организационные моменты, что мы не можем тратить бюджетные деньги на работу с теми территориями, которые в город не относятся. Есть слабость юридической нашей системы, судебной системы, где у нас не всегда виновные в ненадлежащем состоянии территории вовремя платят штрафы, оформляются протоколы, они не всегда доходят до логического завершения, чтобы виновный в конце концов оплатил деньги в бюджет. Это целый ряд недостатков, которые на сегодняшний день есть, мы их видим. И, конечно же, попытаемся в следующем году устранить часть тех недостатков, о которых я уже сказал. Пане Валерію, ваш тезка Валерій так само запитує, чи є доступ на закинуті території взагалі у місцевої влади і комунальних підприємств, зокрема? Ну, в любом случае, конечно же, через суд можно попасть на любую территорию, даже частную. Вот. Но они усложнены по срокам, по времени, по юридической процедуре, все это достаточно сложно. Хотя, если можно найти хозяина, конечно же, мы пытаемся находить хозяев, мы пытаемся найти возможность входа туда, но тут мало того войти, надо же еще оформить акт, и надо, чтобы этот акт дошел до суда, и суд принял правильное решение, а потом исполнительная служба, в конце концов, нашла виновных и взыскала с них те. Тобто тривалий процес. Це дуже неповоротливий процес. Тривалих процесів. От дивіться, механічний спосіб, так, який закладений в програму. В принципі, це покіс, банальний покіс. Після цього трава швидко виростає, особливо, якщо є дощі. Можливо, було б дешевше використовувати якісь інші, хай будуть вони дорожчі, ці методи, але вони по терміну будуть значно дієвіші. Вы знаете, действительно, мы вот механический способ выбрали. Почему? Существует масса экзотических способов уничтожения, там вплоть до электричества, химия, там еще какие-то, там очень биологические способы. Способов уничтожения амброзии достаточно много, но они либо затратны в финансовом плане и не имеют такого эффекта. Механика, она, механический способ, это не только покос, это и можно, допустим, у себя на участке, если это частный сектор, выйти, не дожидаясь косилки, просто вручную вырвать 20-30 кустов амброзии и в этом плане себя обезопасить. Вот в этом году, допустим, в этом сезоне, в следующем сезоне, от наличия амброзии на своих участках. Это тоже можно делать. Почему мы механически и применяем? Это покос больших территорий, на которых можно проводить работы именно механическим путем, применяя косилки, применяя, допустим, другие методы рекультивации и прочее, прочее. Поэтому я думаю, что он наиболее эффективный. Можна розглядати другі, але ми розглядали при виборі. Ви зазначили, що не на всі території влада має доступ. От на територіях приватних підприємств прибирати амброзію мають, власне, самі підприємці. Якщо вони цього не роблять, то на них мають накладати там штрафи. Чи допомагають ці штрафи покращити ситуацію? Ну, в будь-якому випадку, кажуть, вода камінь точить. Ми обязані діяти в рамках закону і в рамках своїх повноважень. Ми це і робимо. Ми виписуємо штрафи, готуємо протоколи, готуємо іски в суд к нерадивим хозяевам територій, на яких є засоренность амброзії. Но, к сожалению, це процес довгий і не весьма ефективний. Я вже говорив, чому. У нас судебна юридическая система, она неповоротлива в данном случае, и достаточно сложно найти виновных, а потом еще и заставить этих виновных оплатить те штрафы, которые они положены для оплаты. Есть другие системы, я вот года 4 назад был в Канаде по программе «Промис», мы смотрели, как работает данная ситуация в канадские правительства. Там мне эта система больше нравится, но, к сожалению, пока мы не смогли ее реализовать у нас в городе. Там работает по-другому. Там собственнику территории, где есть проблемы с содержанием территории, выписывается повестка и говорится, что если вы в течение, допустим, там, недели не наведете порядок, мы будем принимать меры сами. Если в течение там, какого-то определенного срока, отведенного государством или органами местного самоуправления,
частник не приводит в порядок свой участок, выезжает коммунальное предприятие, наводит порядок, и счет на оплату выставляется этому хозяину. Это достаточно эффективная, мне кажется, система, но, к сожалению, в рамках нашего действующего законодательства я никак не могу ее решить в плане законодательного. Это связано, и депутаты Верховного Совета должны подключаться с изменениями. Тобто на місцевому рівні, в принципі, да, внести такі зміни неможливо. Неможливо, да. Угу. Є ще небайдужі городяни, яким так само болить не лише стан нашого міста, зовнішній вигляд, а й здоров'я наших містян. Тож, пане Микола, скільки, ми вже говорили з вами влітку про те, що ви запроваджуєте цілі акції, компанії цього року, ви пропонували зібрати букет з амброзії, подарувати її через соціальну мережу коханій людині, у якої є алергія на цю рослину. Скільки людей долучилося до вашої ініціативи цьогоріч? І яка тенденція? Чи збільшується кількість небайдужих, чи зменшується, чи лишається на тому ж рівні? Якщо взяти 2016 рік, то кількість людей, які принаймні розказували про те, що вони виривають амброзію, була досить невеликою. На сьогоднішній день, по моїх даних, от тільки тих, які в моєму полі зору, вже більше сотні людей, які на своїх територіях амброзію виривають. Нехай там, як пан Еделів каже, невеличкі там території, але вони оці кущики виривають, багато з них потім повідомляють, що вони отаке зробили. І ці їхні повідомлення, вони впливають на дії інших. І з кожним роком така кількість збільшується. Скажіть, будь ласка, а чи враховуються дії цих небайдужих городян ось до результатів загальних, які зроблені по місту? Ну, по тій оцінці, які робить влада, вони не враховуються. Але реально кількість територій, на яких знищена амброзія, вона є. Я хочу додати, косвенно це все-таки учитується. Ми не учитуємо, звісно, вклад кожного собственника території, особливо, якщо це касається частного сектора, але существують європейські лабораторії, вона знаходиться в Хельсінкі, которая мониторит ситуацию наличия семян амброзии в режимі онлайн, постоянно з применением спутников, с наблюдением нашего воздушного пространства, нашего воздушного бассейна. Так вот, за все время проведения таких работы нашей программы мы среднее взвешенное количество зерен, семян амброзии по сравнению, допустим, там, с 10-м, с 11-м годом в значительной степени в городе уменьшили. То есть концентрация уменьшается. То есть это говорит о том, что наша программа, которая работает на сегодняшний день, она приносит свои результаты. Это объективные замеры, еще раз подчеркиваю, которые проводит не городская власть, не Украина. Это данные европейской лаборатории, которая постоянно следит за состоянием воздушного бассейна нашей страны. Отже, в принципе, с пыльными зусиллями влада зі свого боку, громада зі свого боку, нехай невеликі території, але домагаються певних результатів. Пане Миколо, ви не думали створити громадську організацію, щоб до вас дослухалися більше, щоб це був певний пласт однодумців, небайдужих, які б дійсно могли на щось впливати, вносити якісь ініціативи, адже одну людину почути складніше, ніж коли їх уже кілька. Ну, насправді, мерія досить добре чує ці дії громадських активістів, тому що у нас на сьогоднішній день не одна людина. У нас на сьогоднішній день є громадська ініціатива «Запоріжжя без амброзії». В неї входить десь, по різним оцінкам, близько там 50 чоловік, які більш-менш активно щось просувають цю ідею, публікують інформацію в інтернеті, скаржаться десь на владу, заповнюють. А якщо взяти тих, хто долучився до заповнення карти поширення амброзії, то це взагалі кілька сотень людей. Так що в нас на сьогоднішній день не одна людина, а в нас дійсно є спілка отака, яка працює в цьому напрямі. Ну, я хочу сказати, що у нас ще й працює телефон довір'я, де ми просимо всіх, хто знайшов участки, де росте амброзія, де, ви ж розумієте, міська влада, вона не в состоянии контролювати, моніторити всю територію міста Запоріжжя. Везде, где-то є кусочки, в которые, допустим, чиновник не дошел, не досмотрел. Но есть люди, которые, проходя мимо, должны не относиться к этому безразлично. Они должны набирать телефон доверия и говорить, что там-то и там-то я увидел большое количество зарослей, потому что я глубоко уверен, если это один куст, то не надо звонить по телефону, а просто нагнуться и вырвать его, и все.
самостоятельно. Но если там действительно большие заросли, нужно звонить на телефон доверия, говорить территория, в тот район, где находятся эти заросли. И у нас практика показывает, очень активно отрабатывает каждая райадминистрация эти заявки. Мы больше 90%, как правило, отрабатываем все эти заявки и выезжают на место и устраняют эти очаги роста амброзии. Поэтому в данном случае мы рассчитываем на помощь общественности, на помощь жителей города Запорожья. Ці заявки надходять на телефонну гарячу лінію, яка працює при управлінні? Ну, цей телефон звісен, він вже давно працює. Ви маєте на увазі ці заявки, так, які надходять сюди? Чи заявки, чи користуєтеся ви взагалом от про тією мапою, про яку зазначив пан Микола? Друзі, нагадаємо, це інтерактивна мапа, вона розміщена в інтернеті, і кожен може до неї вносити свої зміни. Мапа – інтерактивна карта розповсюдження амброзії. Ну, в любом случае, такие карты есть, они есть в каждом районе, но мы, конечно же, смотрим и на ту, которая размещается в интерактиве. Конечно же, смотрим. Хотя там не всегда понятно, где и что, но в любом случае, там хотя бы видно, в каком месте есть проблема. Вот. Мы пытаемся найти более точные координаты, потому что, ну, плюс-минус километр тут же не годится. Здесь нужны очень точные координаты, точно участок, где это находится. Но работаем, работаем. Это тоже помощь. Понимаете, когда люди работают в плане настроены, они интуитивно настроены на устранение, на решение той или иной проблемы, это помогает всем. Если они безразличны, это же, конечно, плохо, и в данном случае это не работает на решение общих задач, которые стоят сегодня перед нами. Я хочу сказать, что жители города Запорожья, да и всей страны у нас очень страдают от аллергических заболеваний. У нас каждый третий ребенок сегодня страдает аллергическими заболеваниями в той или иной степени. Это серьезная проблема. Она касается всех жителей города Запорожья, и поэтому в плане помощи мы готовы принять любую помощь от общественности, от областных депутатов, от депутатов Верховного Совета мы неоднократно обращаемся, давайте примем общенациональную программу, областную программу, потому что у нас в городе, понимаете, мы работаем уже сколько, 5 лет? 5-6 год работаем по этой программе, мы системно работаем, каждый год увеличиваем. С 15-го. С 15-го, наверное. Каждый год пытаемся увеличить объемы работы, а вокруг нас тишина. Посмотрите, сейчас Херсон присоединился к нашей программе, начал работать, Херсонская область. Полтава потихоньку начинает работать, в Одессе, в Харькове внимательно смотрят за результатами наших работ и подключаются. Но наша область почему-то до сих пор не приняла депутаты областного созыва, которые сейчас приняты. Давно пора принять эту программу, хотя бы нашу региональную программу. Пусть Запорожская область будет первой в Украине, которая будет работать по программе уничтожения амброзии. До 35% запоріжців страждають на алергію, викликану цвітінням амброзії. Лікарі напрацювали певні рекомендації, як полегшити стан хворому. Їх зараз нагадає лікарка-алерголог Ксенія Порубльова. По Запорожжю, можу сказати, змістилося. По Запоріжжю можу сказати, що змістилося цвітіння амброзії. Уже навіть в жовтні у пацієнтів є симптоми тривалі на цвітіння амброзії. У нас, як у алергологів, є перше – це можливість усунути алерген. За можливості поїхати із Запоріжжя на період полінації карантинних рослин або якомога менше виходити на вулицю, зачиняти вікна, носити маски, респіратори, чи є такі спеціальні фільтри інтроназальні для носа, промивати морською водою ніс. Максимальна концентрація пилу амброзії надходить вранці, тому коли пацієнти, наприклад, відкривають на ніч вікна, то вранці, як правило, вони прокидаються із симптомами алергії, оскільки о 3-4 ранку концентрація амброзії потрапляє в приміщення, у слизові, бронхи і викликає загострення. Тому, звичайно, треба максимально обмежити свій контакт з причинно-наслідковим фактором. Причинно-значимим фактором. Це був коментар лікарки-алерголога Ксенії Порубльової. Вона дала рекомендації, як полегшити стан хворого. Отже, лікарі вже зазначили, що період цвітіння амброзії, він трошки змістився. Якщо раніше це був серпень-вересень, то зараз це вже жовтень. Чи зважають на це представники влади, коли вони планують роботи і розробляють там певні якісь документи, програми з боротьби чи зменшення впливу тієї ж амброзії? Вы знаете, нам это здорово помогло, потому что календарный год бюджет, реализации бюджетных средств, он смещен таким образом, что в начале года происходит утверждение бюджета, потом происходит распределение всех этих бюджетных средств по направлениям, потом проводится, оформляется тендерная документация, проходят тендеры, потом идут в суд, дается время на
отмену через суд, потому что всегда есть желающие выиграть тендер, если выиграют кто-то другой, они подают в суд. Короче, когда приходит август месяц, наконец-то все вопросы юридические решены, пора деньги осваивать, а год уже заканчивается. Поэтому в данном случае смещение несколько к зиме цветения амброзии в данном случае нам поможет, наоборот, не помешает. Скажи, будь ласка, взагалі взимку щось можна робити з амброзією? Не лише програми створюють, тут пан Микола. Взимку вже пізно. От, максимум, це що можна було дотягнути до листопада місяця, і в листопаді місяці скосити зарослі амброзії там, де вона була, і прибрати разом з насінням. От, у зимовий період вона не загине сама. Ну, от зараз я зірвав її. Якщо б її скосити і забрати разом з насінням, тоді це насіння не висіється на землю, і в наступному році амброзії в цьому місці буде менше. А так як вона, от, наприклад, росте, залишається в такому стані, то це насіння висипеться на землю і проросте в наступному році. 40 лет семена храняться в почві до 40 лет. Тобто в течение 40 лет можна, вони можуть знаходитися в стані, такому сонному стані, але при возникновении каких-то благоприятных условий они могут дать ростки и вырастет амброзия. Поэтому мы говорим, что третий этап – это рекультивация и фитоциноз. То есть мы должны высадить на месте, где раньше цвела амброзия, растения, которые угнетают данный вид. Есть такая смесь таких растений, мы знаем об этом. К сожалению, это опять-таки финансово-затратная часть. И, к сожалению, не всегда у нас хватает денег на то, чтобы территории, которые освобождены от амброзии, были засеяны смесями этих трав. Здесь нужно обратиться к депутатам городского совета при формировании бюджета. Конечно же, надо внимательно смотреть и резервировать деньги в бюджете на эти программы. Пока в Запорожье еще немає таких трав, так? Еще нигде не засеяли таких рослин, так? Нет, почему? Есть, конечно. Мы каждый год это делаем, но это капля в море, к сожалению. Те территории, которые сегодня, ну, вот, допустим, на протяжении последних 20 лет амброзия в геометрическом процессе размножалась на нашей территории. А сейчас мы пытаемся хотя бы остановить это размножение, я уже не говорю там уменьшить территорию, то нам удается иногда, вот территория без амброзии, о чем мы говорим, возникают объекты, которые, те парки, которые без амброзии, но на самом деле мы пока еще топчемся на месте, потому, по большому счету. А як щодо того, щоб боротися з комахами? Є певні комахи, так, які їдять амброзією. Вы про це не думали? Может, я ну, вам дело в том, что я хочу свідомо, сказать, вы не путаете органы местного самоуправления с научно-исследовательскими институтами. Ну, можливо, пан Микола Ралик. Не спрацювали комахи. Їх треба дуже багато. Це є амброзівий жук листоїд. Його завезли в Ставропольську область. Розвели стільки багато, що коли вони висли, на поле його викинули, то він отак сплошняком повністю з'їдав всю амброзію. І, вроді би, таким чином перемагав її. Але наступного року амброзія проросло мало, всі жуки здохли, і вона повністю відновила свій ріст. Скажіть, будь ласка, от пан Валерій наголошував на те, що деякі території закриті для того, щоб там прибирати, це приватні території. Недостатньо фінансування, це такі проблемні питання. З точки зору активістів, небайдужих городян, які питання ще не вирішені на сьогодні, що можна було б змінити, чим допомогти? В яких питаннях співпрацювати? Ну, будемо казати так. Є така поговорка: ліс рубають, тріски летять. І от якщо у нас область зовсім нічого не хоче робити по амброзії, то і немає за що критикувати її, хіба що за те, що вона нічого не робить, і все. А от чим більше буде працювати наша місцева влада, тим більше ми, громадськість, будемо показувати, де вони не доробляють. Так? От, згідно цього року, от що було, проаналізували ми, що і як робиться, і внесли ряд пропозицій. Ці пропозиції зараз лежать на столі, можливо, вже не лежать, у мера Буряка. Розглядаються, можливо. Так, і тут було сказано, де от тут є проблема, її треба вирішити так. Тут є проблема, її вирішити так. Амброзія досить складна така річ, і просто однією якоюсь пропозицією ми її не вирішимо. Тобто тут в нас є співпраця з владою, ми працюємо. От, наприклад, зараз є в нас пропозиція така, що ми неправильно, на наш погляд, оцінюємо роботу місцевої влади. Ми, наприклад, оцінюємо роботу місцевої влади по тому, ну, це одна з оцінок, це на цьому не ложиться, по тому, що кількість алергіків падає чи не більше.
А цього року нам доводить до нашого відома департамент охорони здоров'я, що кількість звернень з ринітом, вона суттєво збільшилася в порівнянні з минулим роком. А насправді, от я, наприклад, весь час тут... У нас залишається зовсім мало часу. Ага. Насправді, у нас амброзії стало менше цього року. Тобто, цим вже не оцінюєш. Тобто, в принципі, влада і громада співпрацюють в питаннях знищення карантинних рослин. Пане Валерію, останнє питання до вас і швиденька така відповідь. Ви в вересні казали, що підрядники, ви їх сварили за те, що вони не виконали свої зобов'язання. Місто вже почало шукати підрядників, чи це все попереду? Одна відповідь, так чи ні? Ну, конечно, мы сейчас начали работать в этом направлении, но это однозначно не ответишь, потому что это одна из тех проблем, которая сегодня достаточно остро стоит у нас на повестке дня. Тож, друзі, проблеми ще лишаються, але, як ми бачимо, громада і влада знаходять спільні якісь риси, спільні можливості для їх вирішення. Сьогодні гостями студії були Валерій Едел і Микола Ралик, а у студії працювали Елла Філоненко і Юлія Сафронова. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».